Ти теж відкладаєш уроки в Duolingo? Не страшно. Давай краще сплетемо його разом з бісеру, кольорово і без жодного, ну треба ж було вчити. Почнемо з простого – матеріалів. Нам знадобиться бісер зелений, помаранчевий, білий, чорний. І звісно ж волосінь. Щоб вам краще було видно, як проходить нитка, я плестиму на чорній монониті. Так усе буде як на долоні. Відрізаємо приблизно 80 см волосіні. Набираємо 4 зелені бісеринки. Беремо другий кінець нитки і проходимо ним навхрест в останню набрану. Складаємо кінці навпіл. І затягуємо. Бісеринки мають опинитись точно посередині. Другий ряд розширюється на один хрестик. На волосінь, котра направлена вгору, набираємо 4 зелені бісеринки. Тим самим кінцем нитки, на який набирали бісер, з протилежного боку проходимо назустріч в першу набрану. Підтягуємо новий хрестик до попереднього. Поворотний хрестик на третій ряд. На нить, котра направлена вниз, набираємо 2 зелені. Другим кінцем проходимо навхрест в останню набрану. Третій ряд. Плетемо знизу вгору. На нитку, що дивиться вниз, набираємо 3 зелені бісеринки. Другим кінцем проходимо навхрест в останню. Тим кінцем, що ближче до бісеринок, проходимо у зелену бісеринку попереднього ряду. На правий кінець набираємо 2 зелені. Лівим проходимо навхрест в останню набрану. На правий 1 зелену, на лівий 2. Тим кінцем, де одна бісеринка, проходимо в останню на лівій стороні. На правий 1 білу, на лівий 1 зелену і 1 білу. Тим кінцем, де одна бісеринка, проходимо в білу з лівого боку. На правий 1 чорну, на лівий 1 зелену і 1 білу. Тим кінцем, де одна бісеринка, проходимо в білу з лівого боку. На правий 1 білу, на лівий 2 зелені. Тим кінцем, де одна бісеринка, проходимо в зелену. На правий 1 зелену, на лівий 2. Тим кінцем, де одна бісеринка, проходимо в останню на лівій стороні. Поворотний хрестик на 4-й ряд. На лівий кінець 3 зелені. Правим проходимо навхрест в останню набрану. Четвертий ряд. Плетемо зверху вниз. На верхній кінець нитки набираємо 3 зелені бісеринки. Другим кінцем проходимо навхрест в останню набрану. Потім тим кінцем, що ближче до бісеру, проходимо в зелену бісеринку попереднього ряду. На правий кінець 2 зелені. Другим кінцем проходимо навхрест в останню.
Лівий кінець заводимо в білу бісеринку попереднього ряду. Набираємо на правий одну білу, одну чорну. Проходимо другим кінцем навхрест у чорну. Лівий кінець в чорну бісеринку попереднього ряду. На правий дві чорні, другим кінцем навхрест в останню. Лівий кінець у білу бісеринку попереднього ряду. На правий одну білу, одну зелену, другим кінцем навхрест у зелену. Лівий кінець в зелену бісеринку попереднього ряду. На правий дві зелені, другим кінцем навхрест в останню. Лівий кінець у зелену попереднього ряду. Повторюємо. Ще раз дві зелені, навхрест в останню. Лівий кінець у наступну зелену. Ще раз дві зелені, навхрест. Поворотний хрестик на п'ятий ряд. Набираємо 3 зелені на лівий кінець. Правим кінцем проходимо навхрест в останню бісеринку. П'ятий ряд. Плетемо знизу вгору. На кінець нитки, що дивиться вниз, набираємо 2 зелені та 2 помаранчеві бісеринки. Цим же кінцем проходимо назустріч в першу зелену з тих, що тільки но набрали. Підтягуємо хрестик до основи попереднього ряду. На правий кінець 2 зелені, другим кінцем проходимо навхрест в останню набрану. Лівий кінець у зелену бісеринку попереднього ряду. Ще раз 2 зелені, другим кінцем навхрест. Лівий у наступну зелену внизу. І знову 2 зелені, навхрест. Лівий в наступну зелену. Ще раз 2 зелені, другим кінцем навхрест. Лівий у білу бісеринку попереднього ряду. На правий 1 помаранчева, 1 біла, другим кінцем навхрест у білу. Лівий кінець у чорну бісеринку знизу. Далі 1 зелена, 1 біла, другим кінцем навхрест у білу. Лівий у білу попереднього ряду. Ще раз 2 зелені, навхрест в останню. Лівий кінець у зелену бісеринку.
Поворотний хрестик на 6 ряд. На лівий кінець 2 зелені. Правим кінцем проходимо навхрест в останню. Шостий ряд. Плетемо зверху вниз. На верхній кінець 3 зелені. Іншим кінцем проходимо навхрест в останню набрану. Лівий кінець у зелену бісеринку попереднього ряду. Далі на правий 2 зелені. Навхрест в останню. Лівий кінець у зелену нижче. Одна зелена, одна помаранчева. Другим кінцем проходимо навхрест у помаранчеву. Лівий кінець у помаранчеву бісеринку попереднього ряду. На правий 2 помаранчеві. Навхрест в останню. Лівий кінець у зелену бісеринку знизу. 2 зелені. Навхрест. Лівий у зелену. І ще раз 2 зелені. Навхрест. Лівий у наступну зелену. Останній хрестик в ряду 2 зелені. Другим кінцем навхрест. Лівий у зелену попереднього ряду. Поворотний хрестик на 7 ряд. На лівий кінець 2 зелені. Правим навхрест в останню. Сьомий ряд. Плетемо знизу вгору. На нитку, що дивиться вниз, набираємо 1 зелену, 2 помаранчеві, 1 зелену. Цим же кінцем проходимо назустріч у першу зелену. Хрестик підтягніть щільно до попередніх. На правий 2 зелені. Другим кінцем навхрест в останню набрану. Лівий кінець у зелену бісеринку попереднього ряду. Ще 2 зелені. Навхрест. І знову лівий у наступну зелену. Повторюємо. 2 зелені. Навхрест. Лівий у зелену нижче. Ще раз 2 зелені. Навхрест. Лівий у помаранчеву бісеринку попереднього ряду. На правий 2 білі. Навхрест. Лівий у зелену знизу. 1 чорна, 1 біла. Навхрест у білу. Лівий кінець у зелену попереднього ряду. 1 біла, 1 зелена. Другим кінцем навхрест у зелену. І лівий у наступну зелену бісеринку. Поворотний хрестик на 8 ряд. На лівий кінець 2 зелені. Правим проходимо навхрест в останню. Восьмий ряд.
плетемо зверху вниз. На верхній кінець набираємо 4 зелені бісеринки. Цим же кінцем проходимо назустріч у першу набрану. Підтягуємо хрестик до решти плетіння. На правий 2 зелені, другим кінцем навхрест в останню. Лівий кінець проходимо у білу бісеринку попереднього ряду. Набираємо на правий 1 білу, 1 чорну. Проходимо другим кінцем навхрест у чорну. Лівий кінець у чорну нижче. 2 чорні. Навхрест. Лівий кінець у білу бісеринку попереднього ряду. 1 біла, 1 зелена. Навхрест у зелену. Лівий кінець у зелену знизу. 2 зелені. Навхрест в останню. Лівий у наступну зелену бісеринку попереднього ряду. І ще раз 2 зелені. Навхрест. Лівий у зелену знизу. На той самий кінець, що виходить із останньої бісеринки попереднього ряду, набираємо 3 зелені. Робочою ниткою проходимо вгору у цю ж бісеринку. Далі праворуч у першу з 3 набраних. І нарешті формуємо завершення ряду. На будь-який кінець набираємо 1 зелену, другим проходимо навхрест. Це останній хрестик, і він дозволяє підготувати нитки до зменшення в 9-му ряду. 9-й ряд. Плетемо знизу вгору. У цьому ряду завершимо композицію та одразу переходимо до 10-го і 11-го рядів. Почнемо з поворотного хрестика на 10-й та 11-й ряд. На нижній кінець набираємо 1 зелену, на верхній 2 зелені. Тим кінцем, де 1 бісеринка, проходимо навхрест в останню набрану. Далі переходимо до створення 2 хрестиків підряд. На нитку, що спрямована вниз, набираємо 5 зелених бісеринок. Робочою ниткою назустріч проходимо в другу набрану, формуючи видовжений хрестик. Добре підтягуємо його до загального плетіння. На будь-який кінець набираємо 1 зелену, другим кінцем навхрест. На правий кінець набираємо 3 зелені, другим кінцем навхрест в останню набрану. Тим кінцем, що ближче до плетіння,
проходимо вліво в бісеринку попереднього ряду. А потім вгору в наступну бісеринку. На будь-який кінець одну зелену, другим кінцем навхрест. Лівий кінець у зелену з попереднього ряду. На правий 2 зелені, другим кінцем навхрест в останню. Лівий кінець у білу бісеринку попереднього ряду. Одна зелена, одна біла, навхрест у білу. Лівий кінець у чорну знизу. Ще раз. Одна зелена, одна біла, навхрест. Лівий кінець у білу бісеринку попереднього ряду. 2 зелені, другим кінцем навхрест. Лівий кінець у зелену з попереднього ряду. Ще раз. 2 зелені, навхрест. Лівий кінець у наступну зелену бісеринку. Останній хрестик набираємо 2 зелені. Опускаємо вниз до решти плетіння. Зав'язуємо нитку на 2-3 щільні вузлики. Перед тим, як обрізати зайві кінці волосіні, переконайтесь у надійності вузлика. Потягніть поочередно за кожен кінець нитки. Якщо дійшли до цього моменту, ви молодці! Дякую за компанію і нехай бісеринки завжди лягають ідеально. До скорої зустрічі у новому відео!